І, власне, докладніше про проєкт бюджету на наступний рік поговоримо з Олегом Устенком, радником президента України. Пан Олег доєднується до нашого ефіру. Пане Олеже, вітаю вас. Вітаю. Отже, уряд розробив проєкт бюджету на наступний рік, передав його в парламент. Як ви оціните другий кошторис воєнного стану? Ну, я скажу, що в першу чергу це велике досягнення, що навіть не зважаючи на часи війни, в нас видається документ, який стосується взагалі наших публічних державних фінансів, і він виконується, і нема жодних сумнівів, що і бюджет поточного року буде виконано, і бюджет попереднього року було виконано. Ну і зараз знов таки прогнозовано, ми б очікували, що бюджет і готується, і він виконується. І те, що в першу чергу я б сказав би, що навіть не дивлячись на часи війни, навіть з точки зору макроекономічних параметрів, він покращується. Покращується в тому сенсі, що очікується зростання на рівні біля 5% на цей рік, очікується зниження інфляції. Да, вона буде, але вона знижується, знижується до 10,6%, якщо дивитися на кінець 2024 року. Да, теж правда, що в цьому бюджеті є значний дефіцит. І дефіцит, знов-таки, він є від того, що в нас було падіння економіки в перший рік війни в 22-му році. І теж правда, що навіть не дивлячись на падіння економіки, ми відвоюємо декілька відсоткових пунктів в цьому році, 3%, приблизно 3% зростання в цьому році, і зростання в наступному році теж відбувається. Але зрозуміло, що коли ти впав на чверть, а це саме настільки ми впали з вами в перший рік війни, оце зростання, воно начебто в мирний час було б таким, ну, значним, воно виглядає не таким суттєвим в цьому році. Але якщо є таке відновлення економіки, незначне, я б сказав би, на жаль, відновлення економіки, зрозуміло, що дефіцит державного бюджету великий. І очікується, що дефіцит державного бюджету в наступному році буде приблизно на рівні цього року. І якщо навіть ви подивитеся по витратах і по видатках, то тут це дуже так видно. Приблизно 1,6 трильйона гривень – це доходи, які зможе зібрати бюджет від податків, до речі, які не змінюються, система податкова не змінюється в Україні, не збільшуються податки. Але загальні наші витрати складають біля 3 трильйонів гривень. І оце таке значне, майже 1,5 трильйони гривень наш дефіцит, він фінансується за рахунок наших союзників і партнерів, і прогнозовано він буде фінансуватися саме таким чином і в наступному році. Все, що ми заробляємо самі, власні наші кошти, вони йдуть на утримання нашої армії, на безпеку та оборону країни, а все решта, все, що стосується невійськових витрат, воно фінансується якраз за рахунок наших союзників і партнерів. І якщо подивитися, які там великі статті витрат, то це в першу чергу, я маю на увазі, не військові витрати, то це витрати на нашу пенсійну систему, витрати, які в нас є на соціальні, різні соціальні програми, в тому числі, до речі, тут є значне таке зміна в бюджеті, це програми, які пов'язані з ветеранськими програмами, підтримка ветеранів, є великі програми, які пов'язані з забезпеченням нормального функціонування нашої соціальної інфраструктури. Ну, тобто, з цієї точки зору бюджет виглядає не просто реалістичним, а він виглядає таким, ну, який відповідає сучасним умовам війни. От говорячи якраз про сучасні умови і економіку під час війни, чи вдасться втримати нам інфляцію в прогнозованих цифрах? Від чого це, до речі, залежатиме, на ваш погляд?
Ну, я б сказав, що все, що стосується інфляції, на всяк випадок, я нагадаю, що в 2022 році наша інфляція переходила межі 25%, і навіть інколи доходила майже до 30% в 2022 році, і прогнозовано вона мала бути приблизно на рівні біля 25% на цей рік. Але на цей рік є значне таке зниження темпів інфляції, тобто інфляція залишається, але і темпи знижуються, і зараз це приблизно на рівні біля 12%, тобто майже вдвічі менше, ніж було прогнозовано на цей рік. І від того Національний банк України може пом'якшувати власну монетарну політику, і тому ми з вами бачимо, як індикатор цього, це зниження облікової ставки Національного банку України. Для цього це робиться? Це робиться для того, щоб стимулювати от подальший розвиток економіки. На наступний рік інфляція 10,5, скажімо, приблизно 10,5% на наступний рік, але це теж велика інфляція, звичайно, все, що вище, ніж там, скажімо, 10% або біля 10%, це все одно велика інфляція. Тобто це означає, що те, що ти купуєш на початку року за 1000 гривень, за ту ж саму кількість товарів такої ж якості, ти маєш віддати 1100 гривень вже 31 грудня 2024 року. Інфляція дійсно є таким значним викликом. Вона буде залежати від багатьох факторів, але в першу чергу інфляція, яка в нас є, я б сказав би, що на 2024 рік прогнозується, що вона буде більш імпортованою інфляцією. І оця вся складність, до речі, складання бюджету в часи війни полягає в тому, що макроекономічне прогнозування, воно, ну, дуже таке не просто важке, а воно йде з, завжди прогнозування йде з певними рівнями вирогідності того, буде, не буде відбуватися. І стосовно, знов таки, наступного року, скажімо, якщо війна зупиняється і нашою перемогою там весною наступного року, то економічне зростання буде іншим, і параметри інфляційні будуть інші, і курсові параметри будуть інші. Але теж правда, що коли ми говоримо імпортованої інфляції, чому мова йде про прогнозування, бо багато залежить від зовнішньої кон'юнктури. Скажімо, ціна на нафтопродукти, яка буде в світі, ціна на енергетичні продукти взагалі, як це буде відбуватися в світі. Теж інфляція, яка буде залежати від ціни, світової ціни на ринках продовольства. А знов таки, ціна на ринках продовольства залежить від того, чи може Україна, чи не зможе нормально вивозити, експортувати власну аграрну продукцію, в першу чергу зерно. Бо коли було зрозуміло, що не працює, скажімо, Чорноморський коридор, то від того швидко почало зростання, відбуватися зростання цін на аграрну продукцію в світі. Пане Олеже, вибачте, ну це безумовно важливо, але це, ну, відносно такі зовнішні фактори, да, які б вони чинники, які б не були. Я би хотів прояснити, у нас буквально хвилина залишається, я би хотів прояснити з приводу облікової ставки. От Forbes.ua пише, що лише до 20% Нацбанк знизив облікову ставку, і цей показник перевищує на 11 пунктів показник інфляції. А чи прогнозується зниження подальше? Адже ми розуміємо, що дешеві гроші – це рушій розвитку економіки, розвитку бізнесу, зокрема. Я думаю, що да, але теж треба зрозуміти позицію Національного банку. Коли ти знаходишся у стані війни, то ти маєш рухатися такими невеликими кроками і завжди перевіряти, як буде реагувати економічна система на дії, пов'язані зі зниженням облікової ставки. Облікова ставка важлива з тієї точки зору, що чим нижча облікова ставка, тим більше ти даєш імпульсу для розвитку власної економіки. Але якщо твоя облікова ставка знаходиться
знижується дуже швидко і не реагує на це ринок, то тут якраз можуть бути негативні наслідки щодо інфляції. Тому я б очікував, що в наступному році Національний банк України буде продовжувати знижувати свою свою облікову ставку, але буде робити це знов таки помірковано такими невеликими кроками. Пане Олеже, я вам дуже дякую за розмову. На жаль, наш ефірний час не дозволяє розлого розмовляти про це, але я вам дуже дякую за ваш час і за ті змістовні речі, які ви повідомили, прокоментувавши бюджет 2024. Це Олег Устенко, радник президента України, був у нас на зв'язку. Дуже вам дякую. Гарного за можливості дня, як я завжди бажаю. Дякую вам. На все добре.